продовжує власне наступ Збройні Сили України, але сьогодні вже чомусь от видання Forbes, зокрема, з'являються такі от думки, що якщо вторгнення України в Курську область Росії було таким відволікаючим маневром, то воно нібито провалилося. І, мовляв, Росія ж не стала сьогодні перекидувати свої сили з Донбасу, як ми нібито цього хотіли. Тому, власне, провал. Насправді, ми не знаємо остаточних цілей, кінцевих цілей, ну і це правильно, ми не повинні знати пересічні громадяни, але як думаєте, варто сьогодні і чи на часі говорити про якісь певні невдалі операції? Невже сьогодні те, що відбувається в Курську, ніяк не повпливало на загальну ситуацію? Нехай в Кремлі, нехай на ситуацію у світі, так? От ні на що не повпливало, чи як виходить? Ну, перш за все, звичайно, у нас є вороги, є скептики, є агенти впливу, які, звичайно, ведуть проти України інформаційну війну і там розповсюджують різноманітні чутки. Також є просто і вороги у пана Сирського, який був ініціатором цієї операції. Вони також це підпалюють і підогрівають. Але, звичайно, на даний момент це просто такий шокуючий успіх, який не очікував ніхто, і з моєю інформацією сам Бандзицький його не очікував у такому розмірі. Тобто одна справа була там створити там, ну, насправді там певну буферну зону вздовж кордону, але зараз це, ну, просто не виглядає як буферна зона. Тобто офіційна лінія там Офісу Президента, назвати це саме так, і американці просто там очевидно тиснуть на Банкову саме для цього, щоб це позиціонувалося як буферна зона. Але вона так не виглядає. Це такий повномасштабний захід на територію ворога, це симетрична справа, як те, що вони робили в відношенні України, і я вважаю, що, звичайно, це величезний успіх. Чи зможе бути перетворитися цей успіх на щось таке довгострокове, що повпливає на результат війни? Я вважаю, що так, але чи це відбудеться чи ні, я не знаю, бо знову тут міжнародна ситуація, вона така, що, ну, головна причина, чому американці, наприклад, врешті-решт підтримали цю операцію, це тому, що вони вважають, що це приблизить перемовини і взагалі там збільшить ймовірність таких переговорів, яких вони прагнуть. Вони вважають, що ось Україна отримала там цей успіх, отримала верхню руку, отримала там перевагу, яку вона зможе використати. До того моменту, поки Путін не позбудеться цієї ситуації, він не прийде на переговори саме тому, що він розуміє, що його позиція буде слабкою. І йому це не на користь, а війна на виснаження за його рахунками йому допомагає. І саме тому він буде просто чекати. Він намагається звільнити цю територію, зачистити цю територію, і тільки тоді він зможе вести перемовини. Але для України це, якщо це відбудеться, я впевнений, що цього не буде. Я вважаю, що позиції української армії там міцні і все гаразд, і Україна може тримати цю територію достатньо довго. Але якщо це відбудеться, то це навпаки погіршить позицію України гірше, ніж вона була до початку цієї операції. Тобто для України зараз просто потрібно тримати цю територію. І така думка, а що ця територія взагалі визначає для України, вона, звичайно, дуже важлива. І позавчора на прес-конференції було сказано, що ось Україна, вона не Росія, вона не окупує
території інших країн, і саме тому немає сенсу там щось створювати на цих територіях. Тобто воєнний контроль відбувається, а громадянського контролю над цими територіями не буде. А якщо не буде, то а як там люди будуть жити? Там ж питання там до там шкіл, там питання газу, там води, там електрики, там поліції, врешті-решт. Ну хтось повинен це вирішувати це питання. Люди-то там залишаються на цих територіях, і звичайно, саме для цього і потрібно сформувати там місцеву владу, там якесь там місцеве самоврядування, там і місцеву міліцію. І я вважаю, що нам про це ми будемо просто змушені про це думати.